Дистанційне та змішане навчання увірвалось до робочих будів українських вчителів. Як не втратити зв'язок з учнями, коли школа дистанційна? Як правильно оцінювати роботу дітей онлайн? Які сервіси та онлайн-інструменти обрати? Рішення є! Зустрічайте продовження курсу «Бери і роби» – змішане та дистанційне навчання. 15 експертів, 20 лекцій з практичними матеріалами і завданнями. Жодної води, лише концентрат найпотрібнішого для класних уроків, мотивованих учнів та вашої комфортної роботи. Сучасні методи дистанційного та змішаного навчання. Гейміфікація, дизайн мислення, віртуальні екскурсії. Від клас доджо до Майнкрафту. Круті та доступні технічні рішення й онлайн-інструменти. Проєктні роботи та формувальне оцінювання. І десяток інших інструментів. Усе для вас. Просто беріть і робіть.